Є знижки на Проктобам. 20% в аптеках Подорожник, БАМ та Ощад. Путін отримав секретну пропозицію від України. У Львові затримали 73-річну лікарку-бабусю, яка заробляла тисячі доларів на ухилянтах. У Чечні напали на колону Росгвардії. Є загиблі російські окупанти. Шольц не хоче бачити Україну в НАТО, допоки війна, водночас відправляє німецьких дітей відпочивати в окупований Крим. Та як головний дипломат Росії зганьбився під час промови Путіна? Мене звуть Мирослав Солонар. Далі про головні новини станом на цю мить. Російський диктатор Путін заявив, що на вересневій Генасамблеї ООН у Нью-Йорку представник Туреччини отримав від України пропозицію від Росії і передав цю інформацію у Кремль. Про це Путін заявив на прес-конференції за підсумками саміту БРІКС. Утім, що саме запропонували кремлівському лідеру, він так і не сказав. Водночас заявив, він нібито був готовий погодитися на пропозицію, але оприлюднення президентом України Володимиром Зеленським плану перемоги перекреслило можливість цих переговорів. Утім, він все ж таки не проти закінчити війну дипломатичним шляхом, як завжди, не у умовах, тобто на умовах капітуляції України. А я тільки що сказав, ми готові розглядати будь-які варіанти мирних договоренностей, ісходя із реалій, які складаються на землі. І не готов ні на що інше. Також Путін фактично підтвердив, що Північна Корея направила війська йому на допомогу. Снімки, вони вещь... Серьезно, если есть снимки, значит, они что-то отражают. Хочу обратить ваше внимание на то, что не действия России привели к эскалации на Украине, а госпереворот 2014 года, поддержанный прежде всего Соединенными Штатами. Было даже публично объявлено, сколько денег администрация тогдашней США истратила на подготовку и организацию этого госпереворота. Разве это не путь к эскалации? А затем нас в течение 8 лет обманывали, когда говорили о том, что все хотят разрешить конфликт на Украине мирными средствами путем Минских соглашений. Позднее, и вы наверняка тоже это слышали, ряд лидеров государств Европы прямо сказали, что они нас обманывали, потому что использовали это время для того, чтобы вооружить Диктатор заявив журналістам, що армія Росії нібито розпочала ліквідацію близько 2000 українських військових, оточених у Курській області, і зауважив, загрожувати Росії безглуздо боїться, мовляв, лише підбадьорює. Також Путін не пригадав розмов з погрозами від кандидата в президенти Сполучених Штатів Дональда Трампа, якими той так вихваляється на передвиборчих мітингах. Одним словом, в палаті номер 6 пацієнт лишається у стабільно важкому стані. Перші підрозділи військових з КНДР, які пройшли навчання на східних російських полігонах, вже прибули в зону бойових дій. 23 жовтня їх помітили в Курській області Росії. Таку інформацію оприлюднило Головне управління розвідки Міністерства оборони. За їх оцінками, чисельність перекинутих у Росії північнокорейських військових зараз становить близько 12 тисяч осіб, серед них 500 офіцерів, зокрема три пхеньянські генерали. Путін робить ставку, що війська КНДР зможуть відвоювати Курську область, пише видання Financial Times. Північно-корейські сили занадто малі, щоб переломити хід війни, але вони можуть спричинити проблеми для України, зокрема на Курському напрямку. І їх не варто недооцінювати, в армії КНДР може бути хороша згуртованість і мотивація. Сполучені Штати стурбовані, що відносини Кремля та КНДР стають дедалі міцнішими. У Пентагоні нарешті побачили північнокорейських військових на території країни-агресора, у той час як українська розвідка про це говорить вже близько 2 тижнів. Чи готова Америка реагувати на нові виклики і що нині відомо про співпрацю Росії та КНДР, дивіться у цьому сюжеті. Відносини Кремля з Північною Кореєю стають дедалі міцнішими. Росія використовує північнокорейських солдатів у війні проти України. У Пентагоні офіційно підтвердили, що є докази розташування військ Північної Кореї на території Росії. Ще раніше голова української розвідки Кирило Буданов заявив, що північнокорейські солдати мають на меті допомогти росіянам протидіяти ЗСУ в Курській області. Як вважає військовий експерт Олексій Гетьман, Кремль використовує війська КНДР, щоб встигнути звільнити територію Курщини до лютого наступного року. Це нові дедлайни, про які заявили у Москві. Вони хочуть сформувати як мінімум 4 бригади, це приблизно 12 тисяч військовослужбовців. Воювати вони будуть или на нуле, или где-то на второй-третьей линии, в российской форме, с российскими шевронами, под российскими флагами,
Это делается для того, чтобы говорить о том, что то їх там нет. Експерт зазначає, що північнокорейських солдатів у Росії представлятимуть як добровольців, які воюють під російським прапором. Їхня головна мета – заповнити дефіцит російських солдатів, яких не вистачає для просування в Курській області. Ті війська, які там зараз знаходяться, до 40 тисяч, це війська, які були зняті з лінії фронту російсько-української війни. Це не якісь додаткові резерви, где-то там с середины Российской Федерации, это войска, которые снимались с разных участков на линии фронта. И так россиянам не хватает живой силы для того, чтобы вести такие боевые действия, той тактики, которую они используют, ну, проще говоря, мы с ними штурмами. Втім, зовсім не обов'язково, що північнокорейських солдатів кидатимуть на штурми. На думку Олексія Гетьмана, їх залучать до інженерних військ. При цьому російські і північнокорейські диктатори мають і інші цілі. Ну, хочуть побачити, я так думаю, і Кім Чен Ын, і Путін, наскільки можуть вести активно бойові дії в реальній війні, а не в той, которые там играются в Северной Корее, посмотреть, насколько они действительно боеспособны, и, естественно, посмотреть, какая будет реакция в мире на то, что там принимают участие. Фактически, юридически нет. Юридически они под російськими шевронами, а фактически приймають участь корейські війська. Поки що реакція світу досить стримана, незважаючи на те, що назріває по суті світова війна. Однак надалі використання північнокорейських військ у війні проти України може призвести до того, що країни НАТО все ж таки будуть готові відправити свої війська для участі у бойових діях. То это уже не российско-украинский конфликт, как его некоторые называют, это уже российско-северокорейская украинская война, по сути, мировая война, и реакция должна быть совершенно другая. То есть снимаются ограничения на введение войск наших союзников на Украину для обороны нашей страны. Это уже не российско-украинский конфликт локально, это уже, ну, по сути, мировая война, и здесь совсем другие правила. Хоч підготовки до такого рішення немає, за словами експерта, точаться розмови про можливу відправку солдатів Альянсу до України в майбутньому. При цьому лідери західних країн утримуються від будь-яких коментарів щодо перебування північнокорейських сил на території Росії. Як заявив голова Пентагону Ллойд Остін, поки що за північнокорейськими військами залишається спостерігати. У Чечні невідомі напали на вантажівку з російськими військовими. Троє солдатів Росгвардії внаслідок перестрілки загинуло. Ось перші кадри з місця подій. Вантажівка належить військовій частині номер 6779, яка дислокується в місті Урус-Мартан. За словами місцевих жителів, нападники, які обстріляли автомобіль, змогли втекти. Володимир Зеленський підтвердив, що Україна розробляє внутрішній план посилення, який існуватиме разом із планом перемоги. Про це він розповів за результатами засідання Ставки Верховного Головнокомандувача. Підготовку внутрішнього плану Зеленський доручив членам Ставки, а організувати роботу має секретар РНБО Олександр Литвиненко. Він стосуватиметься фронту, оборонно-промислового комплексу, економіки, фінансів, інформаційної сфери, забезпечення справедливості, регіональної роботи та інших стратегічних галузей. Канцлер Німеччини Олаф Шольц заявив, що наразі він проти запрошення України в НАТО. Це питання зараз навіть не стоїть на порядку денному. В інтерв'ю німецькому телеканалу політик зазначив, що наразі відсутня будь-яка необхідність у якихось нових рішеннях, крім рішення про перспективи вступу України до Північно-Атлантичного альянсу, ухваленого на самітах у Вашингтоні та Вільнюсі. Шольц підкреслив, що він не змінить своєї позиції. Це ж стосується питання постачання німецьких крилатих ракет «Таурус». Міністр оборони США Ллойд Остін під час нещодавнього візиту до Києва повідомив українському керівництву, чому Вашингтон досі не надав дозвіл на удари американськими далекобійними ракетами вглиб території Росії. А все тому, що Кремль зіграв на випередження і вже відвів свою техніку від зони ураження дальнобійних ракет. Більше подробиць в сюжеті моїх колег.
Позиція США щодо ударів вглиб Росії залишається незмінною. Міністр оборони США Ллойд Остін заявив, що Вашингтон не дають Україні дозвіл на удари американськими далекобійними ракетами вглиб території Росії. А все тому, що російські військові вже передислокували бойові літаки на відстань понад 300 кілометрів від лінії фронту. А отже, вони тепер перебувають поза зоною ураження ракет. Цікавий аргумент. Дійсно, коли такі лунають заяви від міністра оборони США, виглядає досить дивно, тому що, наскільки я розумію, з аргументації української влади, українських військових, які просять у союзників дозволів на удари в глуб російської території, є не тільки військові аеродроми, є величезна кількість об'єктів, цікавих для знищення. І є цьому логічне підтвердження в тих діях, які сьогодні роблять Збройні Сили України. Є постійні влучання в заводи, є постійні влучання в логістичні центри. Інша причина полягає в тому, що Україна, за словами Остіна, має можливості вражати об'єкти в російському тилу і без американських ракет. Він згадав про українські дрони, які можуть здійснювати атаки на об'єкти, розташовані за 400 кілометрів від кордону і навіть на більшій відстані. З технічної частини це зовсім різні речі, коли ти можеш використовувати ракету, яка несе бойовий заряд там на 250, на 300, на 500 кілограм, і дрону, який несе, ну, умовно, 40 кілограм заряду. І звісно, що руйнівна сила в цих засобів ураження, вона абсолютно різна. Якщо ми говоримо про знищення якогось заводу, то знищити завод ударами БПЛА набагато складніше, ніж це була, умовно, крилата ракета Storm Shadow чи балістична атака. А головне, що про можливі погрози зі сторони Росії міністр оборони не сказав нічого. Чому ж вони вагаються насправді? Все на поверхні, тому що є історія з тим, що Сполучені Штати бояться дійсно ескалації. Вони не хочуть провокувати Путіна, і в усіх їхніх оцих аналізах, прогнозуваннях щодо розвитку війни, таким червоним пунктом, підкресленим, який там роблять в Пентагоні, вони говорять, що є вірогідність ядерної ескалації. І вони розраховують моделі в теорії ігор, за яких умов росіяни можуть це використати. На рішення США не вплинули навіть війська КНДР, які перекинули на території Росії з подальшою участю у війні. У мене немає жодних політичних рішень або варіантів, щоб говорити про це сьогодні. Останнє, що я можу сказати, це те, що політика президента не зазнала жодних змін у тому, що стосується того, що ми надаємо Україні, і як вони це використовують. Враховуючи це, чи варто взагалі очікувати, що рішення США може змінитися? Скажімо так, в розумінні здорової політики і здорової реакції на такі дії зі сторони диктаторів має, звісно, бути реакція з боку США. Що це буде? Чи це відправка контингенту НАТО, про що говорять так само французи і говорять доволі давно? Чи це дозволи на удари, чи це збільшення кількості озброєння і загалом допомоги для України? Але оце питання буде вирішальним, як відреагує США і чи дасть зрозуміти, що так діяти в умовах сучасного світу недопустимо. Натомість влада США впевнена у тому, що Україна може перемогти і без дозволу ударів по Росії. Також Остін наголосив, що Вашингтон і союзники працюють над розробкою плану дій для реалізації плану перемоги Зеленського. Ви знаєте, ми весь час говорили, що Україна стане частиною НАТО в якийсь момент у майбутньому. Ми справді розробляємо план дій для підтримки стратегічного плану президента Зеленського. Чи не є обіцянки про Україну як частину НАТО в майбутньому просто обіцянками, аби заспокоїти українську владу? Тут складне питання, і, напевно, воно потребує більш глибокої дискусії, обговорення. Але очевидно, що це є і частиною правди, і неправди. Чи думають Америка про те, аби надати Україні ці дозволи? Очевидно, так. Чи консультуються вони з нашими західними союзниками? 100%. Чи підіймають питання членства українського в Північно-Атлантичному альянсі? Так само в цьому немає жодних сумнівів. Але якраз тут питання, наскільки це буде вчасно, наскільки це забезпечить Україні результат на полі бою, і чи не занадто на перспективу всі ці дискусії точаться в лавах наших союзників?
Що не день, то заява. Громадський діяч та політик Дмитро Корчинський стверджує, що цивільні українці мають думати про те, що краще не допускати рабства, а за потреби загинути в бою. Більше того, в ефірі українського телеканалу Корчинський заявив, що якщо розпочнеться Третя світова війна, то це добре для нас, оскільки в Україні з'явиться вікно можливостей. В разі, якщо почнеться Третя світова війна, то це дуже добре, адже тоді не тільки ми будемо страждати, тоді в ній будуть брати участь багато країн, в тому числі змушені будуть брати участь безпосередньо наші західні партнери, і тоді дуже багато що зміниться. Я думаю, що для нас це буде полегшення в тому випадку, якщо почнеться Третя світова війна, і це буде означати, що сили наших ворогів будуть відволікатися на інші театри воєнних дій, а наші партнери нарешті почнуть діяти рішуче. Всі звільнились начебто через ТЦК. У мережі з'явилось відео з одного із будівельних гіпермаркетів Одещини. На ньому відвідувач розповідає, що чоловіків-співробітників в гіпермаркеті геть не залишилося через мобілізацію і рейди військомів. Кожний. 33 квадрата супермаркет строительных материалов. Нет ни одного продавца. Вот тупо взяли все и уволились из-за ТЦК. Вот есть пару женщин, пару кассиров. А говорю, нужны замки, третья, десятая. Все на меня смотрят с большими глазами. Ну ладно, компания понесет убытки, которая 100% платит налоги державе, правильно? Вот для того, чтобы обеспечивать пенсионеров и так далее, всякие потребности. То бишь в реальности им кассу нельзя сделать, да? Вот реально начинка, эпицентр, еще какие-то сети, да, дает бронь своему персоналу. Вот, а этой компании, наверное, бронь не дают. Тим часом у Волинському обласному ТЦК заявили, що громадяни України віком від 50 до 60 років, які не мають права на відсрочку, підлягають мобілізації на загальних умовах. А тому заборони щодо призову на військову службу громадян даної вікової категорії немає. Є лише відповідне розпорядження, призначене виключно для службового користування. 3000 зелених за призначення інвалідності. Це звичайна 73-річна бабуся-лікарка-алерголог зі Львова. Її затримали на хабарі і знайшли понад 2 мільйони гривень. Жіночка допомагала ухилянтам з інвалідністю. Ймовірно, таких чоловіків було набагато більше, а відповідно і заробіток теж. Під час обшуку у робочому кабінеті лікарки виявили та вилучили майже 55 тисяч доларів, 1600 євро та 47 тисяч гривень, а також документи, чорнові записи та інші речові докази. Непоганий міг бути бонус до пенсії, але не судилося. Лікарці загрожує позбавлення волі на строк від 3 до 8 років з конфіскацією майна. В дитячому таборі «Артек» в Криму відпочивають німецькі діти. За інформацією багатьох українських видань, школярі з Німеччини, а також, можливо, з Фінляндії та Франції, провели 3 тижні в анексованому Криму. Там вони зустрічались з представниками путінської партії «Єдина Росія», а також російськими військовими, що скоюють воєнні злочини в Україні. Наразі невідомо, як саме діти з Німеччини потрапили до анексованого Криму, який Берлін визнає територією України. Законний в'їзд до Криму можливий лише з української території. Міністр закордонних справ Росії Сергій Лавров зганьбився на саміті БРІКС. Так, замість того, щоб слухати промову Путіна, коняча голова, а заразом і головний дипломат, активно длубався в носі. Шкода в цій ситуації лише те, чому Лавров не витер це об Путіна. Тоді б рейтинги теледивлення саміту БРІКС просто зашкалювали. Однак це було ще не все. Міністр МЗС Росії ще й дісталося на саміті. Одна із учасниць, чи то випадково, чи то ні, наступила йому на ногу. Його реакцію можна побачити на відео. Якось недипломатично це ось такі матюки перти. Це були головні новини станом на цю хвилину. Не забувайте, друзі, ставити лайки під нашими відео, а також підписуватися на наш YouTube-канал «Україна сьогодні».